Вітаю, шановні друзі, в ефірі про футбол. І у нас сьогодні марафон. Марафон, присвячений поєдинку «Динамо-Шахтар». Нагадаю, що сьогодні останній тур української прем'єр-ліги сезону 2017-2018. І вінчується він таким суперпротистоянням «Динамо-Шахтар», який відбудеться сьогодні на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Буквально за кілька хвилин вже вийдуть команди на футбольне поле. Зараз ми розпочинаємо свою програму з того, що будемо говорити якраз безпосередньо про те, як готуються команди до гри. І у нашій студії поки що на даному етапі лише один експерт. Це колишній футболіст «Динамо» Дніпра і збірної України Олег Венглінський. Добрий вечір. Бачите, скільки в нас сьогодні багато ще порожнього місця. Після гри воно все буде заповнене. Приїде і Саша, буде в нас і Максим Кальніченко, який так само вже мчить для того, щоб подивитися цю гру. Ну і чекаємо ми сьогодні у гості Євгена Селізньова, футболіст, який ніколи за словом, кишеню не лізе, футболіст, який може чітко розібрати все, що буде відбуватися сьогодні на футбольному полі. Тобто, в принципі, у нас сьогодні дуже насичений день. Дуже багато кореспондентів у нас працюють безпосередньо на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського для того, щоб ви дізналися з перших рук, що сьогодні відбуватиметься під час якраз українського класичного протистояння. Ну що, Олеже, буквально кілька хвилин тому вже команди приїхали на стадіон, і ми вже знаємо стартові склади. Сьогодні прощальний поєдинок Олега Гусєва. Взагалі, яке значення має сьогоднішній матч? Тому що Шахтар в минулому турі став чемпіоном. Але Шахтар у цьому сезоні жодного разу Динамо не виграв в чемпіонаті. Ні разу ще не обігрували. Какой статус матча? Ну, всегда такие матчи мы ждем с нетерпением, потому что это наши лидеры, это наши флагманы, поэтому вне зависимости от турнирного положения, я думаю, игра всегда будет боевая, безкомпромісна. Я думаю, така вона сьогодні теж буде. Ну, але те, що, бачите, футболісти Шахтаря, вже деякі поїхали у свої збірні, я маю на увазі і Фреда, і Тайсона. Факундо Ферейра так само сьогодні немає. Тобто, в принципі, десь трошки послаблений буде Шахтар. Воно не має значення, я думаю, що для Шахтаря так само принципово сьогодні виграти. Ну, по-іншому немає сенсу. Однозначно, вони теж будуть грати на побіду і хочуть побідити. А те разговоры, там нету лидеров, но это никого не интересует. Матч, мы понимаем статус этой игры, футболисты это понимают, будет полный стадион, я в этом уверен. Для «Динамо» есть принципово, чтобы выиграть эту игру и потом ходить и рассказывать, ну мы же ни разу не програли? Ну, конечно, я думаю, это как-то даже будет неправильно. Если «Шахтер» не выиграет ни одного матча, мы знаем во всех европейских чемпионатах, есть статистика, если ты чемпион, ты должен обыграть своих ближайших конкурентов. Так везде происходит. Только у нас как-то эта формула пока не срабатывает. Не, ну, почему? У нас есть регламент и у нас есть змагання. Я к тому, что у нас как-то получается в чемпионате не обязательно обыграть своего прямого конкурента, и ты можешь стать чемпионом. Ну, это проблемы того конкурента, который втрачает очки. Мы сегодня, до речи, после игры про это поговорим. После матча очень много будет интересных моментов. Ну вот, поэтому и посмотрим, как сегодня сложится игра для команд. И я думаю, футболисты дадут все силы борьбе и оставят все на поле. Те, что Шахтар двічі програв дома, номинально, в Харкове. Тобто ми бачимо, що статистика у нас говорить про те, що Шахтар двічі програв якраз вдома, але Шахтар двічі виграв там і суперкубок, і кубок. Тобто ключові поєдинки все-таки Шахтар краще відіграв. Ну, ключевые – это только финал Кубка и первый матч, когда команды только входили в сезон. Но не показательный, была смена главного тренера, команда только формировалась. Динамовцы сейчас нашли оптимальную формулу для игры с донецким «Шахтером». И «Шахтер» очень себя неуютно чувствует при такой тактике, которую используют динамовцы. Это прессинг, это агрессивная игра, это игра с позиции силы. Все то, что не любит «Шахтер». Они любят подолгу возиться с мячом, разыгрывать комбинации. А динамовцы сейчас лишают возможности играть их в любимый футбол. Давайте дивитися зараз і згадувати, як відбувалися поєдинки цих команд у цьому сезоні. І перша гра була у другому турі, поєдинок у Харкові, коли Мбокані забив м'яч, цей переможний м'яч. І це була така, ну, знакова перемога для Хацкевича, для його команди, тому що, ну, важливий був поєдинок. Але, Олеже, той склад, який грав в першому матчі, і той склад, який вийде сьогодні, ну, вони різняться в «Динамо». Тоді була ставка все-таки на досвідчених футболістів. Ми бачимо, Мбокані грав, і Віда ще був в складі Хачеріді. Зараз інший склад. Тобто «Динамо» по ходу сезону дуже суттєво поміняло своє ставлення взагалі до стартового складу. Навіть так скажемо. «Динамо» дуже суттєво. Свідомо це було потрібно, чи все-таки це вимушена дія? Ну, тут, мабуть, симбіоз.
Потому что, наверное, нужно было уже омолаживать команду, смена поколений. Было понятно, что нет смысла держать таких дорогостоящих легионеров. Поэтому как раз подошла и к тому же хорошая плеяда молодых футболистов, которые сейчас своей игрой это показывают, что они могут играть в хороший футбол. У них есть время для того, чтобы еще расти, прогрессировать. Ну, да, а Шахтар, видим, что... з іншого боку, Шахтар свій склад практично повністю зберіг. Тобто ця стабільність, напевно, десь і дозволила команді Фонсеки не губити очки там, де вони не повинні були губити. Ну, звісно, залог успіху сьогоднішнього Шахтера – це в тому, що в матчах, такі, які складувались не дуже добре для Шахтера, от лідери, в частності бразильці, за счет свого майстерства витягували ці матчі. Давайте вспомнимо матч з Орьою. Нічийний результат. Тайсон берет мяч и забивает, приносит победу. Вот этот класс футболистов, который есть у Шахтера, и позволил им праздновать успех. Наступна гра була вже восени, поєдинок на стадіоні Олімпійський. Тут арбітр не призначив чистий пенальті у ворота Шахтаря. От в тій історії, бачите, м'яч рукою відбив Будко. Арбітр не вказав на 11-метрову позначку, і підсумку гра закінчилася нульовою нічиєю. Хоча моменти були обох команд, але сказати, що була надто видовищна гра, тобто «Динамо» якраз почалося, «Динамо» почалася зміна оцього стартового складу. Почали виходити молодші футболісти, почали виходити ті футболісти, які приїхали, яких влітку купили, які почали ставати основними в своїй команді. Олеж. Потихонечку стають лідерами, і «Динамовці» перейшли немножко на другий стиль гри. Той стиль, який був раніше, мені він взагалі імпонує. «Динамовці» можуть зараз нав'язувати свій футбол любому сопернику, навіть тому ж донецькому «Шахтеру». Ну, кто-то говорит, что это динамовский стиль. Да это не динамовский стиль, это современный футбол так диктует. И прессинговать, и играть флангами, играть с позиции силы. Поэтому динамовцы сейчас играют в этот футбол. И молодежь, вот что самое главное, играет в этом ансамбле первую скрипку. Шепель в гол у Харкові, який став переможним. Тобто ще одна виїзна гра «Динамо-Шахтар» для «Динамо». І «Динамо» знову ж таки перемагає. І тут вже якраз соло... беруть на себе футболісти молоді. От ми бачимо відбор, який відбор, пресинг, і одразу поставили в тупик. Шахтер ще не приспособився, розігрують на своїй половині поля, і Хачалава робить рокову ошибку. Ну і Шепель взяв на себе лівою ногою з-під защитника в дальній угол, п'ятого не мог спасти команду. Но я говорю о том, що от молоді ребята можуть виконувати зараз той об'єм роботи, вони можуть пресинговати, тому що именитых футболистов, великих футболистов, да, с именами, ты их не заставишь прессинговать на протяжении 90 минут. Они уже это не могут делать. Это молод только? Вы по конечно, собе знаете? Вы по конечно, собе знаете эти Динамо. Ребята выходят злые, поэтому они, самое главное, не могут выполнять эту работу. Поэтому, ну, я думаю, они еще со временем это будут оттачивать и доведут это до автоматизма. Олеже, ну, але тут, бачите, тут, что там есть проблема. С досвідченими футболистами можно достигать постоянного стабильного результата, потому что они, ну, как бы стабильнее, правда ж? С другой стороны, молодшими лучше керувати, они будут выполнять то, что ты вимагаєш. Как найти этот симбиоз? Ну, это уже тренерское мастерство найти вот этот симбиоз, но мне кажется, рано или поздно возрастные футболисты, они уйдут. И вот что будет дальше, я думаю, на сегодняшний день Шахтер на вот таком распутье, потому что большая группа футболистов уйдет, а как по мне, такой замены равноценной пока нету. Ну и бачим, что Тайсона, тут последний момент, Тайсон, Бокані, тут ледь-ледь розпочалася бійка. В принципі, якщо говорити про Шахтар, то вчора якраз відбувся поєдинок за чемпіонство у дублюючих складі, правда ж? І минулого року київське «Динамо» виграло все, що можна, крім основної команди. Цього року ми бачимо, Шахтар все-таки знайшов протидію. Два очки було різниця між «Динамо» і «Шахтарем» перед останнім туром. І «Динамо» вчора треба було перемагати. Вони двічі вели в рахунку, причому, що вигравали 1-0, 2-0. І все-таки не втримали цю перемогу. Зараз ми подивимося момент цього поєдинку. Чому не удержали? Ну, давайте зараз поговоримо, Олеже. Дві жовті карточки, і грати в меншинстві півтора тайма з такою командою дуже тяжело. Лідньо відкрив рахунок на початку зустрічі. Прекрасним ударом. Хороший гол забив, звісно, у нього феноменальна лівая нога. Ви бачите, по якій траєкторії, просто неймовірно пішов м'яч, і вратар ошибся, можна сказати, але в то же время ми бачимо, яка траєкторія, тому розрахувати було йому дуже і дуже тяжело. Ще один м'яч. 2-0 кияни повели. Абсолютно спокійно себе почували. Да було взагалі преимущество. Подавляющее начало игры, два мяча забитых, и, казалось бы, Шахтер будет разгромлен в этом поединке. Цитаишвили тут малюет пенальти, арбитр показывает жёлтую карту. А ну, дивимся. Мы смотрим
видим, защитник встречает. Здесь такое, 50 на 50 принял решение что, арбитр, что пенальти нет. Но, знаете, не везде в мировом футболе сразу показывают за это карточку. Можно было предупредить и сказать, у тебя уже есть желтая, будешь баловаться, дам красную. Пенальти ворота Динамо. Молодые ребята, поэтому... Пенальти ворота Динамо, тут гра рукою. Арабидзе забывает мяч. 2-1. Лидер команды, Шахтер молодежный, этот парень Арабидзе, хорошая тоже левая нога, исполняет все у них стандарты. Потом Кутовий, Бущан, тут Бущан помилился, все-таки досвідчений футболист. Ошибка вратаря на выходе, немножко не рассчитал траекторию и дал возможность сравнять счет. Шахтер устраивал, в принципе, в этом поединке ничья, динамовцы уже в конце. За 5 минут пошли все в атаку, играя даже в меньшинстве, владели преимуществом. Было пару 100% моментов, но не вырвали такую игру, не смогли победить. Но я думаю, что вот эта ситуация со второй желтой карточкой, она и предопределила исход этого поединка. Молодь Динамо, молодь Шахтаря. Молодь Динамо, в принципе, за своим віком и Шапаренко, и Шепілєв могли бы играть еще зараз за дублюючі склади. Динамо якось легше це перехід. В Шахтарі, ну, з дублюючого складу, хто перейшов в основну команду, це тільки один Коваленко, і то він зараз не має місця в основі постійно. Скільки років назад він перейшов, ми бачимо, що там як такової підпитки нет. Чого не скажеш о Динамо. Дуже велика група молодих футболістів вже в першій команді, на підході ще ряд футболістів, тому дуже хороша робота проводиться в молодіжній команді Динамо. І, видя роботу ребят, видя, як вони тренуються в першій команді, найголовніше бросати в глаза, что они там не тушуются. Они практически на равных играют с мастерами уровня там Гармаша, Піварича, всех остальных, Бокані. Олеже, давайте вже перейдемо безпосередньо до сьогоднішнього поєдинку. Ми бачимо, що тут йде розминка, розминаються футболісти обох команд. В принципі, що буде найголовніше в сьогоднішньому матчі для Динамо і для Шахтаря? Ваша точка зору. Сказати, як сложиться гра, дуже тяжело. Я думаю, що Динамо буде грати вдома при своїх болельщиках. Несмотря на то, что «Шахтер» уже чемпион, динамовцы будут играть только на победу. «Шахтер» в большей степени, я думаю, будет контратаковать, будет играть на контратаках, потому что нет и ряда ведущих футболистов. Мастерство, как всегда, при этих парнях. Но динамовцы, я думаю, за счет того, что будут, опять же таки, прессинговать, играть первым номером, оказывать давление, будут иметь преимущество в этой игре. Ну и за счет желания. Динамо больше желания победить сегодня. Чему? У Шахтаря так само є мотивація, все-таки довести, що ну, вони недаремно стали чемпіонами. Да ми вже бачимо, в яких составах підходять на матч, і вже тут можна немножко сказати, хто відповідальніше, можна так сказати, віднесся до цього матчу. Ми бачимо, динамовці в оптимальному составі, Шахтер вже, деякі поїхали в збірну, хтось вже там путівки взяв в Турцію, там, я не знаю, куди. Ну, дивіться. Ферейра, він невідомо, чи він взагалі підпише контракт. Швидше, за що не підписане, що не підпише контракт, матчів, які, в принципі, нічого не вирішують, ну який сенс? Можна отримати травму і на тому все закінчиться, правда ж? Бернард, ну ми вже про нього забули. Йому дорога, де хоче, там хай грає. Фред Тайсон, ну дійсно, перед Бразилією, перед чемпіонатом світу, ну сенс, знаєте, якби, тобто тут можна зрозуміти. Склад київського Динамо, бачите, в воротах Бойко, Бурда, Кадар, Кінджора, Миколенко. Буяльський, Гарма, Шапаренко, Вербіч, Сиганков, Бісєдін. Оптимальний склад, навіть бачимо, що Миколенко, не Піварич. Ну, Миколенко одно змінення по сравнению з останнім матчем, якщо мені не змінять пам'ять. Буяльський появився в стартовому составі. А так всі сильніші в строю, тому Динамо це дуже відповідально відноситься до цієї гри, придають дуже серйозне значення цьому матчу. Просто молодих достатньо багато. Подивіться, Бурда, Миколенко, Циганков, Шапаренко, Бісєдін, Буяльський навіть так само. Ну, тобто футболісти, які ще будуть прогресувати. І для них сьогодні є мотивація все-таки перемогти Шахтар і мати можливість хоч десь при слові підколоти своїх опонентів з Донецька. Шахтар. П'ятов, Ракітський, Хочолава, Додо справа, Ісмаїлі зліва. Тут дуже серйозно Степаненко. Алан Патрік, ми бачимо, Коваленко виходить сьогодні з перших хвилин. Дентіньо, Марлос і Кайоде. Цікаво, от подивіться на Дода, тому що багато авансів, багато вістов видається цьому футболісту, але в ділі, в серйозній команді, на практиці ми його ще не бачили. Ну що ж, ми вже зараз передаємо слово нашим коментаторам. Коментуватиме цей поєдинок для вас Сергій Нагорняк і Володимир Кабільков. Я думаю, що ви отримаєте повну насолоду від сьогоднішнього поєдинку. Ми чекаємо на вас
після гри, відразу після гри, все буде дуже гаряче, все буде дуже живе і справжнє для вас сьогодні. Ми чекаємо наших гостей, експертів, Сашу, всіх чекаємо, і у нас буде сьогодні дуже і дуже цікаво. Невеличка реклама і відразу ж матч. Динамо-Шахтар. Хорошого нам футболу.